Майже кожна шоста смерть у світі спричинена онкологією. Сьогодні налічують багато різновидів цього захворювання, які можуть вражати різні органи та системи людського організму. Серед таких і лімфома. Лімфома – це злоякісне пухлинне захворювання системи крові. І перша злоякісна клітина з'являється в організмі, як правило, в лімфатичних вузлах. А вони є периферичними, це є лімфатичні вузли шиї, аксілярні, пахові, або будь-який навіть орган, який має в своєму складі лімфатичну тканину. Лімфатична система – це захист нашого організму. Лімфовузли є одним з компонентів цієї системи, які блокують поширення різних інфекцій. Якщо вони збільшуються, це означає, що в організмі є щось чужорідне. У пацієнтів, у хворих з'являються збільшені периферичні вузли. В нормі периферичні вузли не повинні пальпуватися, не повинні спостерігатися. Але коли вони з'являються збільшені, це вже повинно насторожувати людину, і це вже є велика підозра, що може виникнути це захворювання. Наголосимо, що збільшення лімфовузлів – це лише дзвіночок, що потрібно звернутися до лікаря і перевірити стан здоров'я. Зазвичай воно не є небезпечним, але все-таки варто переконатись та виключити складні захворювання. Окрім того, насторожити мають ще декілька факторів. Втрата маси тіла дитиною, це профузна пітливість в нічний час, це немотивована інфекційними хворобами гарячка понад 38 градусів. От бувають такі свічки гарячки раз на день або два рази на тиждень. Немає ніяких інфекційних проявів дитини, а гарячка є. Це стосується і дорослих. Зазначимо, що лімфоми у дітей зустрічаються дуже рідко. В рік таких пацієнтів на Львівщині може бути до 10. В основному це захворювання виявляють у молоді та людей старшого віку. От зараз спостерігається дуже багато лімфом серед молодих до 25 років. А потім є така вікова група там після 50 років. Ото починається одріз тих лімфом. Наразі існують дві групи лімфом – ходжкінські, тобто злоякісні, та неходжкінські. Кожна з цих видів має свої особливі прояви та схему лікування. Якщо ми говоримо про такі більш доброякісні ці лімфоми Ходжкіна, то тут існує медикаментозне лікування, тобто так звана хіміотерапія, як в побуті пацієнти називають хімією, і плюс при необхідності робиться опромінення тих місць захворювання. Є так званий розділ неходжкінських лімфом, які, звичайно, лікуються значно складніше. Ну, тут також може бути і перше – це базова хіміотерапія, а потім може бути опромінення. Але ще і застосовується такий різновид захворювання, як трансплантація кісткового мозку. Лімфома виліковна. Наскільки швидко пацієнт зможе одужати, залежить від того, коли встановлять діагноз і розпочнуть терапію. Основне в цьому є тільки рання діагностика. Чим раніше буде діагностовано це захворювання, тим більше шансів на його повне вилікування. У нас ще дуже багато дітей, які давним-давно закінчили своє дитинство, пішли в доросле життя. Вони здобули освіту, створили сім'ї і народили здорових дітей. А декотрі з них навіть двійко дітей. Не забувайте, що попередити або ж вилікувати будь-яке небезпечне захворювання можна, якщо прислухатись до свого організму і профілактично перевіряти стан здоров'я.